Перед початком сесії біля будівлі міськради зібралися мітингувальники. З плакатами та транспарантами люди виступали проти міського голови Бориса Філатова та представників муніципальної варти. Вимагали від місцевої влади реакції на події 2 липня, коли у Дніпрі побили журналістів. Люди, що ви робите? Тим часом у будівлі розпочалася 9-та сесія міської ради. У залі зареєструвалося 60 депутатів та міський голова. Майже всі розділи порядку денного місцеві обранці проголосували блоками. Депутати взяли у комунальну власність зачинене кладовище біля жилмасиву «Сокіл». Виділили 2,5 мільйона гривень на відновлення 4 історичних годинників у місті. Таким чином хочуть підвищити туристичну привабливість міста, каже секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. З осені зафінансована програма стосовно реконструкцію міських годинників. А так само затвердили першу в країну програму зайнятості, яка враховує розвиток інклюзивного ринку праці. Також депутати звернулися до президента, нардепів та Кабміну з проханням надати органам місцевого самоврядування повноваження вносити зміни у державний земельний кадастр. А на завершення сесії розглянули петицію містян з проханням надати приміщення театру «Віримо». Це була електронна петиція щодо того, щоб створити умови для розвитку театру і, відповідно, віднайти для нього сучасне театральне приміщення. Депутати доручили пошук нового приміщення Департаменту гуманітарної політики. Автор петиції Сергій Вишневський каже, сподівається, що тепер театр отримує власну будівлю. Показчик на табло 60 голосів абсолютною більшістю дійсно порадував. Те, що передали до конкретного вже відповідальника цього питання, я вважаю, що це вже якийсь запущений механізм, який дойде до свого логічного кінця. На це сподівається і художній керівник театру Володимир Петренко. Тобто я відчуваю, що попереду нас чекає якийсь робочий процес. Звичайно, ніхто не чекав, що 16 вересня на день 30-річчя в центрі виросте нова будівля. Прийнято рішення про пошуки відповідного приміщення. Я сподіваюся, що ми знайдемо. На цьому сесія завершилася, а депутати пішли на літні канікули. Наступну чергову сесію міськради проведуть вже у вересні. Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.